Сполучені Штати під час обговорення теми війни на Донбасі на Генасамблеї ООН підтримуватимуть український варіант розміщення миротворців, тобто на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування, як це пропонувала Росія. Про це під час брифінгу у Вашингтоні заявила речниця Державного департаменту США Гезер Нойерт. Вона зазначила, що таку саму позицію поділяють і європейські країни, зокрема Німеччина. Хочу чітко наголосити, що будь-які миротворчі сили повинні мати широкий мандат – забезпечувати мир і безпеку на всій окупованій території України, до самого кордону і включно з кордоном із Росією, для того, щоб уникнути поглиблення чи закріплення поділу України.